глядачам програми «Рожеві окуляри». Ми знову в ефірі. Ми продовжуємо цикл програм про танці. Сьогодні поговоримо про латиноамериканську танцювальну програму. Запалимо цей день драйвовими танцями. Дивіться анонс. Ча-ча-ча – танець всіх кубинців, а також іспанська румба. І, звичайно, куди ж без неї? Самба прямо з карнавалу, майстер-клас джайву і танець боротьби – пасодобль. А ще латиноамериканський, але не бальний танець – бачата. Хочете навчитись танцювати? Тоді не втрачайте часу на балачки. Танцювальна програма в ефірі! Сьогоднішня програма, як ніколи, пізнавальна та рухлива. Що не сюжет, то майстер-клас. Зараз ми станцюємо ча-ча-ча. Вставайте з диванчиків і рухаємося. Дивіться сюжет. У кожної дівчинки рано чи пізно настає момент, коли хочеться забути про навчання і побайдикувати, поспівати, а ще краще – потанцювати. Мене звуть Даринка Семін, і сьогодні я вам розповім про танець усіх кокеток світу – ча-ча-ча. Ходімо зі мною! Ча-ча-ча – це дивовижний виразний танок, у якому головна роль відведена саме дівчині. До неї прикута вся увага. На неї дивляться сотні очей, бо вона справжня кокетка. Танець входить в програму латиноамериканських танців та є дуже популярним, а його історія тягнеться понад 65 років. Цікаво, що походження танцю і його назва чомусь дуже суперечливе. За основною версією – ча-ча-ча родом з Куби. Кажуть, що відомим цей танок став завдяки композитору Енріке Хорину, який написав музику до ча-ча-ча. Денсони – це та сама мелодія, яка має схожий ритм з румбою і мамбою. Перша композиція для ча-ча-ча мала назву «Ла Енганадора». Для виконання цього танцю потрібна невелика площа, аби був мінімальний доступ до залу. По суті, танцюристи рухаються на одному місці, але через те, що вони танцюють на носочках, видовище стає легким та повітряним. Легкість та безтурботність – це саме ті емоції, які несе у собі кожна жінка. Грайливість, кокетливість та невимушеність – основні вимоги до атмосфери ча-ча-ча. В цьому танці багато запалу. Він трошки схожий на румбу, але якщо у румбі партнер показує свою симпатію до закоханих, то в ча-ча-ча дівчина демонструє свою гнучкість та елегантність, кокетує і жартує. До середини 50-х років ча-ча-ча був настільки популярним танцем, що навіть затьмарив мамбо. А от популярність йому приніс англійський викладач бальних танців П'єр Лавель. Коли чоловік побачив цей танок на Кубі, то захопився його гострим ритмом і вирішив викладати ча-ча-ча в Англії. Відтоді танець полюбив весь світ. Ви, мабуть, задумались, чому така назва? Виявляється, це звук кроків танцюриста і ритм тої самої мелодії чачі. Маракаси – такі музичні інструменти, поєднані з рухом ніг і видають той самий звук ча-ча-ча. Від того і назва. Сьогодні ча-ча-ча – безперечно візитна картка латиноамериканської програми, бальних танців і світової культури загалом. Кажуть, що ча-ча-ча відрізняється від румби і мамби своїм ритмом. А що це таке, ми зараз дізнаємось професійного танцюриста Любомира. Які критерії оцінювання танцю ча-ча-ча? В конкурсній програмі танців він виконується першим. Найбільшу увагу при оцінюванні суддями танцюристів спортивного бального танцю ча-ча-ча приділяються ногам, особливо її чіткості. Як виконуються кроки для ча-ча-ча і які частини тіла рухаються найбільше? Верхня частина у танцюриста під час виконання танцю ча-ча-ча знаходиться нерухомо, а нижня частина динамічно та активно працює. Ми переносимо найчастіше вагу в сторону – справа, вліво. Танець ча-ча-ча виконується під рахунок ча-ча раз, два, три. Де рахунок раз та три, суддя хоче побачити спортсмена паузу. Хто
у ча-ча-ча ведучий? Ведучий під час виконання танцю ча-ча-ча у парі є партнер, оскільки він знаходиться лицем до лінії танцю. Навчіть мене декілька рухів. Ходімо. Excuse me. Can I have your... Давай, ставай от сюди. For one more time. Зараз танцюємо два рухи: шосе і топ-топ на місці. Крок. Ча. Тепер лівою ножкою підставляємо. Ча. Раз. І робимо на місці. Топ-топ лівою ножкою. Топ. І тепер правою топ. Топ. Ча. Ча. Раз. І два. І три. Stop your diet, come on. А ще ча-ча-ча танцюють у ритмі 120 ударів за хвилину. Танець має бути веселим і невимушеним. Зараз його частіше називають ча-ча, але це зовсім не змінює сенс. Все це так захопливо. А з вами була Даринка Семіш. Па-па! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Сьогодні ми розповідаємо про латиноамериканські танці. Наступний сюжет зруйнує усі ваші упередження про важкість румби. Гарний настрій, почуття ритму та величезне бажання. Це все, що потрібно, аби навчитись танцювати. Але зараз про румбу. Дивіться. Це не просто танець, це ціла вистава. У порівнянні з іншими латиноамериканськими бальними танцями цей відрізняється особливою чуттєвістю. А ще його називають танком кохання, але не буду більше інтригувати. Мене звати Віолетта Цьокан, і я розповім вам про румбу. Я читала, що спочатку румба – це був ритуальний танець чорношкірих африканців, а потім він став зіркою паркету. За багатьма джерелами свою назву румба отримав у 1807 році як похідне вірумбосо оргеста – ансамблів, які виконували музику у стилі сучасної румби. Цікаво, що з іспанської мови румба перекладається як «шлях». У сучасному виконанні цей повільний танець захоплює глядачів романтикою і таємничістю. Це не дивно, адже іспанська музика і африканські ритми – це те, чим характерна румба. Це один із найяскравіших танців про історію кохання, але не безтурботно і щасливо, а нещасно. Яскравою рисою кубинської румби є чіткий ритм і плавні, але у той же час строгі рухи. До речі, найвідомішою у всьому світі мелодією румби вважається «Гуантанамера» Хосеїто Фернандеса. Ця композиція швидко стала класикою. Про цей танець можна говорити багато, але краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тому, любі глядачі, ходімо знайомитись із нашим тренером і танцювати! Розкажіть особливості танцю румба. Румба – це один із видів латиноамериканської програми. Це більш повільний, спокійний танець. І тут дуже важлива взаємодія між двома партнерами. Так як латиноамериканська програма, взагалі бальний танець – це танець парний. Тому тут дуже важливо взаєморозуміння та взаємозв'язок між двома партнерами, показати сам характер танцю. Румба – складний танець. Що у ньому найголовніше? Так, румба – це складний танець, тому румбу танцюють вже з Д-класу, не з самого початку, коли танцівники починають танцювати, так як тут досить важкий такт, складний, а також потрібно показати саму ідею танцю. Тобто, коли діти маленькі, вони показують дружбу між двома партнерами, а вже старші – це танець кохання, любові. Можливо, ти хочеш спробувати? Так. Румба в нас складається з 4 рахунків, але 3 кроки. Тому давай попробуємо.
є 4 раз, 2, 3. На 4 ми робимо крочок в сторону. Праву ножку назад робимо 2. Крочок перейде на ножку, на 3 вперед, 3. Так само в праву сторону 4 раз, та на рахунок 2 вперед, 2. На рахунок 3 назад, 3. Вперед просто 4 раз, 2, 3 і поворот 4 рази. Все. Для новачків це справді важко. Тривалий час саме румба була весільним танцем кубинських молодят. Його рухи виражали ніщо інше, як ніжне почуття двох закоханих сердець. До речі, часто саме румбу обирають наші українські молодята як перший весільний танець. Та й не дивно. З вами була я, Віолетта Цьокан. Незабутніх вам вихідних. Побачимось! Найкращі школи цього танцю є в Арантині. Він запалює карнавали та вечірки. Ще одна підказка. Ріо. Ні, не папушка. Не муч глядачів. Краще покажемо самбу. Увага на екран. Танець, що визволичує кохання, молодість та красу. Колись за нього переслідували, а сьогодні його танцює увесь світ. Самба – про цей запальний танок розповім вам я, Христина Швець. Поїхали! Самба – це дуже темпераментний, але водночас чуттєвий танець. Специфічні рухи стегнами, плавні розмахи руками використовують спеціально для того, щоб відобразити у танці почуття кохання. У давні часи виявляти свою симпатію було заборонено, тому і цей танець забороняли. На щастя, сьогодні самбу знають у всьому світі і виконувати її може кожен. Крім того, самбу вважають національним танцем Бразилії. Існує навіть День самбо 2 грудня, але корені цього танка далеко не бразильські. Десь у 16 столітті було багато вихідців із Африки та Іспанії, тож не дивно, що самба стала танцем, який поєднав у собі рухи цих двох націй. Здебільшого у самбі присутні африканські мотиви. Звичайно, сучасна бальна самба вже суттєво відрізняється від своїх перших зразків. Роки вдосконалення зробили цей танець загальноприйнятим. В середині минулого століття самбою зацікавилась британська принцеса Маргарет, а вже у 1956 році танець остаточно вдосконалили до бальних стандартів. Так що нерідко роком народження самби вважають саме 56-й. Але найкраще самбу популяризував всесвітньо відомий бразильський карнавал. Дещо про техніку танцю. Основний елемент – самба-баунс – це пружинисті рухи колінами. Опорна нога танцюриста відривається від паркету, а стегна еластично рухається вперед-назад. Певне, саме у цьому криється динамічність танцю. У будь-якому випадку абсолютно до всіх рухів самби є дві вимоги – еластичність плюс поривчастість. На перший погляд це щось непоєднуване, але насправді це легко для професійних танцюристів. В чому різниця між самбою бальною хореографією і звичайною? Звичайна самба, я так розумію, це та самба, яку ми можемо побачити під час карнавалу, так? Перш за все, бальна хореографія, вона відрізняється тим, що є певні правила, які танцюристи, спортсмени повинні дотримуватись. Тобто є певні напрямки, в яких вони повинні рухатись, є певні фігури, і відповідно до рівня танцюриста, які вони можуть використовувати в своїй хореографії. Напевно, в цьому і є найбільша різниця. Розкажіть детальніше про техніку цього танцю. Якщо говорити просто загально про самбу, є певне відчуття, яке танцюрист повинен, не повинен, а відчуває під час самби. Це, напевно, цей рух баунс. Це є такий ритмічний рух колінами і бедрами. Це є те відчуття, яке ми повинні відчувати під час виконання цього танцю. Ми можемо з вами розглянути декілька фігур і попробувати їх танцювати, і ви самі відчуєте, у чому ж різниця. Прийдем до дзеркала, я покажу кілька основних рухів. Ножки потрібно поставити разом у шосту позицію. Шоста позиція – це коли носочки, п'яточки разом. Пробуємо ритмічний рух колінами. Самбо ми рахуємо до 8, а отже, пробуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Приготувалися. І. Раз, і два, зліви назад, три, і чотири, і обов'язково це присутнє відчуття – баунс.
Наступний рух, який ми спробуємо з Христю вивчити, це сам вихід на місці. Приготувались. Підставляємо ножки раз і назад, ліву, два. Вага тіла спереду. Наступний рух, який ми з вами станцюємо, це віск в сторону. І постійно робимо раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і... Окремо скажу про костюми. Довга вечірня сукня сюди не підійде. Для динамічної самби пасує коротка спідниця з хвилястими краями. А хлопцям зовсім не обов'язково одягати костюм. Звичайні штани і футболка – це і є ідеальний костюм для самби. І зрештою види цього танцю. Бальний варіант далеко не єдиний. Самба нупе. Дивна назва? Так, але в перекладі означає самба на ногах. Це той варіант, який виконують танцюристки під час бразильського карнавалу. Стоячи на високих платформах фургонах, далеко не розтанцюєшся. Тому сама самба нупе ідеально підходить для карнавалу. Фактично всі рухи виконуються на місці. Крім того, це чи не єдиний варіант самби, який сміливо можна назвати сольним. Якщо ж партнери вважають удвох виконати самбу нупе, тоді вони тримаються на відстані один від одного, виконуючи рухи синхронно. Ось така вона самба, динамічна, яскрава і незабутня. Її ще називають африканським вальсом. Але я переконана, це танець усього світу. Тримайте ритм, па-па! Рожеві окуляри в ефірі. Сьогодні ми розповідаємо про танці. Цей танець настільки давній, що його танцювали ще індійці в Америці. Найпопулярніший бальний танець – джайв. Наша журналістка Діана В'язовченко вже давно вивчає цей танок і вас навчить. Дивіться сюжет. Який найбільш запальний танець латиноамериканської програми? Не знаєте? Звичайно, це ж джайв. Навіть назва передає динаміку цього танцю. Тож сьогодні я, Діанка В'язовченко, вирішила усе дізнатися про цей танок. Джайв – це справді унікальний танець. Він настільки динамічний, що іноді буває важко встигнути за всіма рухами, які виконують танцюристи. Вражає, але цей танець виник понад 200 років тому, а легенди довкола його виникнення овіяні містикою та таємницями. Одні дослідники кажуть, що джайв придумали африканські племена, а другі переконані, що джайв – це ритуальний танок індіанців. Мовляв, вони виконували його, аби відігнати ворогів. В середині минулого століття джайв заполонив європейський континент. Особливо популярним він став серед молоді. Однак цей танець не одразу прижився в танцювальних колах, адже складні підтримки загрожували танцюристам травмами. Динаміка джайву ідеально підкреслювала майстерність танцівників. Тому, зрештою, він увійшов у латиноамериканську програму бальних танців. На бальних турнірах джайв виконують останнім, бо він вимагає від партнерів багато зусиль та витривалості. Таким чином танцюристи здобуть, що навіть наприкінці змагань вони є повними енергією. Сьогодні існує багато видів джайву. Серед них найвідоміші два – свінги, стилі та міжнародний стиль. Музика для джайву завжди енергійна. Частенько для цього танцю обирають пісні Елвіса Преслі та інших запальних виконавців. Крім того, варті уваги і костюми танцюристів. Це завжди яскравий та вільний одяг, який не сковує рухів. Поговоримо про техніку. Майже усі рухи джайву виконують напарні числа. Наприклад, раз і два і три і чотири. Танці – це не математика, але рахунок ритму треба знати. Ну що, тепер трохи про шосе. Це такі собі кроки вліво або вправо. Їх виконують на рахунок. Раз і два. Знаю, ви думаєте все складніше, ніж виглядає. Тому я вирішила дізнатися більше про техніку джайву у справжнього професіонала.
Розкажіть, які головні рухи джайву? Головні рухи джайву у нас є шосе, повороти під рукою, стій та йди і тройні кроки. Шосе – це у нас крочок з підставкою, стій та йди – це у нас, коли ми міняємося з партнеркою місцями, партнерка зупиняється, партнер також зупиняється, після цього ми робимо шосе. Поворот під рукою – це коли партнерка у нас прокручується під рукою і потім повертається назад. Чи справді у джайві використовують елементи акробатики? В конкурсній програмі в джайві не використовують елементів акробатики, так як це заборонено правилами. Але в постановках, в шоу-програмах деколи ми використовуємо елементи акробатики. Чи важко навчитися танцювати джайв з нуля? Ні, джайв абсолютно не важкий танець. Це танець дуже простий. Якщо у вас є бажання і у вас є внутрішній драйв, тому тоді джайв у вас вийде дуже швидко. Дякую за інтерв'ю. А для вас у мене сюрприз. І не забувайте посміхатися. А сюжет для вас приготувала я, Діанка Вязоченко. Бажаю вам жити в ритмі джайву. Зараз ми на дискотеку. Щоб ганьбитися? Ні, я знаю один танець. Пасодобль? Не смішно. Найскладніший з латиноамериканських танців. Так, уваги на екран. Пасодобль – один із найцікавіших танців латиноамериканської програми. Його ще називають коридою на паркеті. Коли і де виник цей танок, і також цікаві факти про нього. Усе це сьогодні розкажу вам я, Світлана Смінка. Поїхали! Пасодобль – це іспанський танець, що входить у латиноамериканську програму бальних танців, але вперше був виконаний у Франції. Отака заплутана історія. Пасо і добль – це два слова. У перекладі означають два кроки. Це справді іспанський танок. Він імітує славнозвісну кориду. Коли партнер копіює рухи матадора, а партнерка зображає плащ або червону тканину. І лише в окремих випадках партнерка може імітувати рухи бика. Так що тепер не сумнівайтесь, пасодобль – це істинно іспанський танець, що пронизаний колоритом цієї країни. Усі рухи пари дуже темпераментні та різкі. Це танок непокори і запального характеру. Музика, що супроводжує танець, відповідно, це різкі композиції з постійним нагнітанням настрою. Головна роль у пасодоблі належить партнеру, як і матадору у кориді. Тому нерідко його називають танцем майстра. Завдання партнера – показати чоловічу сміливість, норовливість. А ось партнерка повинна триматись дещо на відстані. Усі рухи танцюристки мають підлаштовуватись під партнера, так само як плащ у кориді. Між партнерами має відчуватись певна напруженість та експресія, тому всі рухи у пасодоблі строгі. Тож не дивує той факт, що техніка займає особливе місце у цьому танку. Наприклад, позиція корпусу. Груди припіднімаються вперед, спина вигнута, а плечі дещо опущені. Більшість кроків роблять з каблука, а не носка. Крім того, голова танцюристів має чіткі позиції. Скільки часу потрібно для того, аби навчитись танцювати пасодобль? Пасодобль належить до дуже складних танців виконання. І якщо говорити про 8 ступенів складності розучуваних нами танців, які входять в програму, пасодобль починається з 5 ступеня. Thank you.
опису доблісхоя розинка. Це єдиний танець з власним сюжетом. Імітація кориди дозволяє танцюристам виразити акторську гру і театральність. Такий темпераментний, нетиповий, характерний танець просто не міг не стати популярним, тож його слава поширилась на весь світ. Особливо сильно пасодобль вподобали жителі Латинської Америки. Можливо, через те, що у них, як і в іспанців, такий же яскраво виражений національний колорит. Я сподіваюся, ви так само прониклися цим темпераментним танцем. А сьогодні з вами була я, Світлана Смілка. Па-па! Я навіть не знала, що танців так багато. Ми перелічили лише спортивні, але є ще соціальні, наприклад, бачата. Я думала, що я не бачу жартує, коли говорила про неї. Зараз все побачите. Увага на екран. Я тут, бо для мене вона море почуттів та експресії. Я тут, бо весь світ про неї знає, а ви, можливо, ще ні. Чудова та незабутня, наповнена романтикою та запалом, незрівнянна бачата. Хоч вона і не входить до латиноамериканської програми, але хто сказав, що ми про неї не розповімо? Мене звати Яна Бей. Потанцюємо. Що для вас Домініканська Республіка? Певне, перше, що спадає на думку, це чудові пляжі, солодкі коктейлі, романтика та відпочинок без меж. Це лише перше. Запевню вас, Домінікана – це бачата і тільки бачата. Адже саме звідси цей танок походить. В цій країні навіть є персональний музичний фестиваль, присвячений бачаті. Він має схожу назву – бачату. На фестивалі збираються тисячі палких шанувальників бачати і поєднуються у запальному танці, насолоджуються музикою. Якби ми були на Домініканні, ми б чули звідусіль приблизно такий гімн «We love bachata». Послухайте і ви. Але повернемось трохи до історії. Бачата народилась у 1962 році, всього лише 54 роки тому, завдяки легкій подачі Хосе Мануеля Кальдерона. Цей Хосе записав пісню «Бораче де Амор» та «Кондена» разом з тріо «Лес Джувенілес». Того часу бачата часто змінювалась, але таки знайшла своє місце під танцювальним сонцем, в тому числі і у Європі. Кажуть, що у європейців просто дах поїхав від цієї романтичної музики і танцю. Бачата була заборонена з часів диктатури, а зараз вона є справжнім символом Домініканської Республіки і навіть має своє свято – 30 травня. Це парний та доволі складний танець, але також його танцюють соло. Трохи проанонсую. Соло бачато спробую я. Я читала на форумах, що для того, аби вивчити цей танець, треба регулярно відвідувати заняття. Пишуть, що аби навчитися танцювати, потрібно постійно танцювати. Геніальна порада. А ще кажуть, що цей танець допомагає замкнутим людям побороти психологічний дискомфорт і стати більш відкритим у спілкуванні. Я втомилась намагатись. Краще спитаю профі, чи є якийсь швидкий рецепт вивчення бачати. Які головні якості бачати та бачати соло? І що складніше? Якості бачати – це і пластичність, це є танцювання в ритм. А що стосується соло бачати, то тут дівчинка навчається пластично рухати і бути граціозною. Складного немає ні в одному, ні в другому, і в парі можна танцювати і соло. Головне, щоб людина мала бажання це навчитись робити. Чим техніка бачати відрізняється від інших стилів танців? І чи має щось спільне? Звичайно, що техніка бачати, вона має спільне з іншими танцями. На тим, що ми працюємо, танцюємо над своєю пластикою і знанням, ознайомленням зі своїм тілом. Звичайно, що їхні рухи бачата безпосередньо вони є унікальними. Інших таких танців, похожих на бачати, подібних, на жаль, немає, або на щастя. Вона є унікальною. Розкажіть про базові кроки бачати та їх види. Я думаю, що набагато краще їх показати. Ми разом можемо попробувати це зробити. Пішли в праву сторону. Ідемо. Раз. Два, три, чотири. Йдемо в ліву сторону. І тепер п'ять, шість, сім, вісім. Молодець.
наприклад, з іспанської бачата означає святкову мить. І повірте, вона не потребує реклами. Достатньо лише один раз побачити. І тепер я небай навряд чи зможу так просто забути це заняття, відкрити для себе цей світ, адже він настільки прекрасний. Ну що ж, друзі, на цьому ми маємо прощатися. Це означає, що програма завершилась. А з вами були Ненсі Бей та я, Анна Марія Кіндій. Дивіться на світ разом з нами. Крізь рожеві окуляри, па-па!